матрос з есмінця. Молодий матрос з есмінця на побивку приїжджав. Інтернат же даний у Мінську хлопець легко шукав. На зустрічу мів він право. Дик дівчата, як-ніяк, поглядіть усі ж цікаво, що у сяброки за марак. У покої акуратним хлопець гутерку в'яде. Добре з любою. І раптом стукуть двері. Хто сіде? Вибачайте, калі ласка, я не знала, що тут гость. Може, єсть у вас жаляска? Дик позвичте, калі єсть. Праськвілені дві, не болі. Знову двери хтось глядіть. Сі, нема ваш часом солі, дайте кашу посоліть. А затим прийшли по книжки, хоч їх свої пили. Потім кружки, миски, лыжки до сусідів поплили. Диво просто, чи не хопіть? Кольки можна позичать? Разгадав нарешті хлопець эту тактику дівчат. Усміхнувся хитровато до сябровки дорогой. Як видать у вас дівчати, розберуть увесь покой. Узняла сябровка в очі. В очі ясной пекноты. И сказал, поглядя в очі,